Обов'язкову евакуацію оголосили ще з двох сіл на Харківщині. Йдеться про Ізюмське та Богуславку. Ситуація там вкрай важка, повідомили у військових адміністраціях районів, до яких належать дані населені пункти. Обстріли безперервні. Знаходитися надалі, передусім, родинам з дітьми небезпечно. По прикордонню загарбники б'ють систематично. Напередодні у Куп'янську поранили чоловіка та жінку, поцілили у 9-поверхівку та навчальні заклади. Також зо півтора десятка зруйнованих будинків у Золочівській громаді, також там пошкоджені електромережі. Ну і безпосередньо про ситуацію в місті Харків розпитаю Ігоря Терехова, харківського міського голову. Пане Ігорю, вітаю вас. Вітаю вас. Напередодні вранці ви повідомили про вибухи в місті. Росіяни вдарили кабами. Хочу запитати, які наслідки тих обстрілів на тепер? Чи зросли масштаби руйнувань, чи, не дай Бог, кількість потерпілих? Дійсно, були каби, які влучили, на щастя, лісосмугу, яка розташована в місті Харкові, в Шевченківському районі міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав, але хочу сказати, що день і ніч пройшла більш-менш спокійно, але лунали постійно повітряні тривоги, і передмістя було під такими потужними обстрілами, які здійснює Російська Федерація з літаків, обстрілюючи передмістя Харкова кабами. А у неділю Харків відвідав міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. І своїми враженнями він навіть пізніше поділився у соцмережах. А ви провели з ним робочу зустріч, і, як повідомляють, говорили, зокрема, про оборону Харкова. По-перше, яке враження у вас від спілкування? І, по-друге, чи можете, звісно, якщо можете, розказати про результати зустрічі? Дійсно, був міністр оборони Нідерландів, який відвідував Харків, і я мав з ним таку робочу важливу зустріч, дуже потужна зустріч, яка відбулася. Так, це не перший візит нідерландського урядовців і нідерландського уряду. Якщо ви пам'ятаєте, то на початку березня місяця Харків відвідував тодішній прем'єр-міністр Нідерландів, а зараз секретар НАТО, генеральний секретар НАТО Марк Рюте, і тоді він відвідував і підземну школу нашу, і станцію метрополітену, де навчалися наші діти. І він був разом з нашим президентом Володимиром Зеленським, і тоді теж були розмови щодо оборони міста Харкова, щодо захисту України. Що стосується того візиту міністра оборони, то так, дійсно, була серйозна розмова. Вона стосувалася оборони міста Харкова. Міністр ознайомився з тими руйнаціями, які є у місті, такі дуже серйозні руйнації житлових будинків, критичної інфраструктури, офісних приміщень. І річ йшла на тому, щоб організувати оборону міста, щоб не могли росіяни обстрілювати міста Харкова. І він пообіцяв допомогу. І я, до речі, дуже вдячний уряду Нідерландів, нідерландському народу за фінансову підтримку нашої України, за політичну підтримку, за військову підтримку, як ви розумієте. І він об'явив щодо літаків F-16, і для нас це дуже було важливо, і важливий такий захід, який відбувся в місті Харкові. Я сподіваюся, що Нідерланди будуть підтримувати і наше місто, і в цілому Україну. Так, дійсно, велика дяка Нідерландам і посадовцям тамтешнім, і сподівання так само розділяю ваші. А ви згадали про школи, і принагідно запитаю, як зараз триває навчальний процес у школах. Я так розумію, що вдалим було рішення облаштувати підземні школи. А скільки дітей мають можливість очного навчання в Харкові зараз? Ви знаєте, ми недавно в життя це зробили. Це була вимушена міра, коли ми облаштовували станцію метрополітену. До речі, хочу сказати, що зараз у Харкові працює облаштованих 6 станцій метрополітену, в яких навчаються наші діти. Крім цього, ми побудували справжню школу під землею, в якої мають можливість навчатися дві зміни практично тисячі учнів. І сьогодні у Харкові 5800 учнів мають можливість навчатися очно. Але ми будуємо зараз
ще три підземні школи, обладнуємо ще приміщення в школах для того, щоб вони відповідали дійсно нормативним документам щодо ПРУ, для того, щоб діти мали можливість навчання. Для нас це дуже-дуже важливо, бо наші дітям потрібно зробити такі умови, в яких вони безпечно будуть навчатися. І ми приділяємо цьому дуже важливу увагу і будуємо ще школи, і будемо будувати далі. Так, це вимушена міра, але для нас це дуже-дуже важливо. Ну, про харківські підземні школи точно знають усі, напевно, півсвіту точно. Що з вишами? Харків – це ж місто студентів, і от ви напередодні взяли участь у засіданні Ради ректорів закладів вищої освіти міста. Ви говорили про психологічне розвантаження студентів, загалом жителів міста. А що плануєте зробити для цього? Ви знаєте, що стосується вишок, то вони не входять в компетенцію міської ради, але тим не менш ми спілкуємося, ми допомагаємо нашим вишам, бо ми чудово розуміємо, що завжди Харків був студентським містом, і для нас дуже важливо зберегти цей потенціал, а це шалений потенціал студентства, викладачів, професорсько-викладацького складу. Для нас дуже важливо все це зберегти. Так, дійсно, виші намагаються обладнати ПРУ, створити такі безпечні коворкінг-центри під землею для того, щоб дати можливості і вічне навчання наших студентів. Крім цього, хочу сказати, що всі наші виші працюють в режимі онлайн. До речі, я дуже вдячний нашим викладачам, які, незважаючи на постійно лунаючу повітряну тривогу, на такі військові обставини, дають можливість нашим студентам навчатися. І так, дійсно, я була рада ректорів, я виступав, там була дуже серйозна розмова щодо ментального здоров'я. Це не стосувалося тільки студентів, а це стосувалося і всіх мешканців міста Харкова, і вимушених переселенців. Нагадаю вам, що сьогодні в Харкові більш ніж 200 тисяч вимушених переселенців, які постійно живуть у місті Харкові. І щодо психологічного стану, щодо ментального здоров'я, щодо в цілому, нам потрібно робити так, щоб вони були певні розвантажені, щоб емоційний стан був більш-менш такий гарний у цих людей і взагалі у місті. Тому ми відпрацювали певні алгоритми, будемо працювати далі з нашими вишами для того, щоб ми зробили так, щоб в цілому обстановка у місті була більш-менш спокійна, емоційно спокійна для людей. Пане Ігоріон, дуже дякую за ваш час і за ту роботу, яку ви робите для міста. Ігор Терехов, харківський міський голова, був у нас на зв'язку. За можливості, бажаю всім харків'янам гарного дня. Хай він буде спокійним, принаймні. Дякую, на все добре.